У новорічну ніч тролейбуси курсуватимуть до 4-ї години ранку. До 6-ї Тернополем їздитимуть маршрутки. Це автобуси за маршрутами 8, 13, 14, 15, 16, 19, 20, 22, 25, 27. І також буде курсувати два тролейбуси, два маршрути і два тролейбуси. Це 5-й маршрут тролейбусний і 11-й маршрут тролейбусний. Люди будуть мати хоча б елементарно, але зручність доїхати до центральної частини чи з центральної частини міста в свої мікрорайони. Для тернополян та гостей міста у новорічну ніч вартість проїзду не зміниться. У маршрутках – 4 та у тролейбусах – 3 гривні. Тарифи зростуть вже 2 січня. Було б непогано через те, що, я думаю, людям все-таки потрібно пересуватися. І, я думаю, позитивно ставлю до цього. Для людей буде зручніше. Нас тут не буде, нам якось все одно. Навіть дуже добре, тому що таксі – це дуже, досить дорого. Люди зараз не мають стільки роботи, не мають стільки грошей, щоб оплачувати таксі. Ігор Мединський зазначив, що курсувати новорічні маршрутки та тролейбуси розпочнуть о 23-й годині 31 грудня. У прес-службі міської ради зазначають, що громадський транспорт у новорічну ніч працює вже в 8. Тарас Бурак, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.